О! Не до перевищення швидкості. За це можна і штрафанути. А ти хто такий? Чого поперед машини біжиш? Місця не хватило. Взагалі-то я антирадар. Хто? Ти що наробив, придурок? Я виконую свою роботу. Так, мені вже навіть цікаво, кого ж я там зупинив, а? Доброго дня. А, треба було одразу здогадатися. Зараз одну хвилиночку. Валерчик, зганяй к Митрофану Семеновичу та передай йому ось такий смайлік. Тепер я смс-повідомлення. Давай. Так що трапилося? По-перше, ви дуже повільно їхали, а по-друге, що ж ви над людиною знущаєтесь, а? Чого це я знущаюся? Це його робота, і за неї йому платять хороші гроші. СМС діставлено. А чи прочитано? Так що трапилось, син мій? Слухайте, ну вам не соромно, а? Чого це мені повинно бути соромно? Це ж не я йому плачу ці гроші. Я взагалі в цій машині працюю замість ікона. А, тобто це не ваша машина? Та ні, син мій. Звідки в нас, у людей Божих, такі гроші на такі машини? Тим більше ще такого кольору. У нас в основному всі чорні і 222-й кузов, а це 221-й. Ну так, да, я сам здивувався. Так, а чия це машина? Це нашого депутата Олега Петровича. Він обіцяв, що створить нові робочі місця. Ага. І так і зробив. От все одно, от ви Божа людина, да? А якимись іконками працюєте в машині. Фу. За такі гроші, що платить Олег Петрович, я можу працювати і собачкою на торпеді. Мені навіть цікаво, що ж він там за гроші такі платить. І це без НДС. Слухайте, а цьому Олегу Петровичу карманний гаїчник не потрібен? О, ні, ви що, гаїчники портять карму. А ось є, що дійсно потрібно. Куди їдемо? Їдемо в мерію за Олегом Свят Петровичем. Маршрут побудовано. Через 300 метрів поверніть ліворуч. Ось і добре, GPS тепер є. Онуфрій, третій трек. Так вперед за циганской звездой кочевой на закат, где дрожат паруса. Сашо, Сашо, а принеси мені, будь ласка, квасу, а ні, краще води. Слухай, Яна, давай ти сама сходиш, а? Бо я задовбався вже на барі стояти і отримувати смски. Саша, візьми мені квасу. А ні, краще води. А запитаю бармена, є в нього мохіто. А ні, взагалі нічого не бери, тільки візьми мені кукурузу. Фу. Саша, ну будь ласка, ну принеси мені води. Ай, Яна, як ти мені вже надоїла. Так, Яна, дивись, я тобі приніс квас, кукурузу і воду. Два рази не бігати. Сашу, я просила тебе лише принести воду. А це можеш їсти і пити сам, тому що там дуже багато калорій. Так, Янчик, давай, виходь звідси. Чи ти там застряла? Саша, я не вийду. Чого? Тому що я дуже товста. Ай. Так, Сашу, мені щось спекотно. Давай візьмемо цю штуку і горічку. Допоможи мені. Яна. Сашо! Сашо, а ми, може, ще глибше зайдемо? Слухай, Яна, в мене вже спина болить. Я задовбався цю кабіну туди-сюди таскати. Добрий день. Вибачте, але кабінку треба повернути на місце. А це не кабінка, це в нас купальник такий. Бо я товста. Дуже дотепний жарт. Але кабінку треба повернути. Ну, добре, добре, зараз. Пішли. Яно! Виходь вже із води! Вже на пляжі майже нікого нема! Отож, бо що майже! Саша, я нікуди із води не вийду, бо я дуже жирна! Я не хочу, щоб ми з
прийшли і всі дивилися, яка я жирна-жирна пережирна. Так, Яно, роби, що хочеш, я вже пішов додому. Ввечері чекаю на тебе. Що, Ромчик, гайка як дівчина на першому побаченні? Не піддається? Так. Дай я. Диви. Бач. Як ти це зробив? А, це в мене ключ магічний. Я йому ніколи не зраджую. Він все відкручує. О, дивись. О. Доброго дня, хлопці. Доброго дня. Доброго. Що у вас, кажіть? А тут показувати треба. Ось. Що? Не на ту гайку свого ключа накинули? Чи, може, в чужий гараж задком заїхали? А, ні. Ви в ямі чужі сиділи і машину розглядали. Да, а тут раз і жінка попалила. Дуже смішно. Це моя дружина трохи образилась. Хлопці, виправте це, будь ласка, а? З мене всі на дорозі сміються. Чого сміятися? Це от така реклама. Мені така реклама не потрібна. Хлопці, будь ласка, виправте. Ну добре, зробимо. Я через годинку прийду. Давайте краще через дві. Так. Ну що, хлопці? Зробили? Так, зробили. Приймай роботу. Це що таке? Як що? Вам той напис не сподобався, ось вам інший. Ага. Ви з глузду з'їхали. Мені взагалі напис на машині не потрібен. Understand? На стенді можемо написати ще вам. Ну добре, виправимо, виправимо. У вас півгодини, придурки. Що це? Я сказав, напис прибрати. А ваша дружина нам сказала цей напис залишити, ще й дописати. А роги? Навіщо роги? А це вона вам передала і сказала особисто вам переказати, що ви, Толік, не кобель, а олінь. Рогати! О, Єгор Григорович, добрий день. Знову до нас? Доброго дня. Як дружина? Нормально, мабуть. Я не в курсі. Як це розуміти? Розумієш, док, ми тоді після виписки, на щастя, як накатили, і, коротше, щось я забрав, мабуть, не ту. Як не ту? Зачекайте, це виключено. По-перше, у нас все ретельно перевіряється, а по-друге, а де тоді ваша справжня дружина? Та хрін його знає, я, мабуть, до неї не дійшов, ухопив та, щоб ближче до виходу була. Так? Можна? Можна. А що ти хотів? Єгорушка, соколи мій ясний. Я хотіла сказати, що я не хочу назад у гуртожиток. Почекай, тут треба ще порішати. Знаєте, на моїй пам'яті таке вперше. А поясніть, будь ласка, як ця жінка взагалі погодилась з вами їхати? Так, а хто ж мені відмовить? Я був такий у костюмі, на Порші, з 10-м айфоном. А для мене це кохання з першого погляду. Ну, чи так? Дивно. Ну, чекайте, але ж тиждень вже минув. Ви що, тільки зараз помітили підміну? Ні, ні, я помітив наступного дня ж. Але, ти знаєш, мені ця жіночка подобається більше. Моя постійно кричить, свариться, базарить не по темі. А ця така тендітна, така молодець, і пивка принесе, і шкарпеточки зніме, одягне, і масаж простати робить. Отак. Це мене матуся навчила. Так. Опа.
Вибачте. О, моя дзвони. Алло. Це як називається? Я тобі 7 днів дзвоню, ти трубку не береш. Ти мене думаєш з роддому забирати чи ні? Ти де пропав? Яна, у мене зараз нарада, я передзвоню пізніше. Так, і що ви плануєте робити? Коротше, я хочу зробити ченч. Але дитину свою я хочу теж забрати, бо це ж моя кровінушка. Ти ж двоїх потягнеш? Ну, звісно, в мене ж 2 тітюлі. Манюні, гарнюні. Я не хотів вам цього казати, але якщо вже така прям ситуація, ми робимо усім нашим клієнтам тест на батьківство. І що? То не ваша дитина. Дякую, Боже, що почув мої молитви. Це поворот. Угу. Так, ладно, іди, сідай в Каєн, розігрівай, більше в гуртожиток ти не повернешся. Дякую вам, лікарю, від моєї мами, від бабусі, від мене, звичайно. Ти. Вихована. Тоді зробимо так. Алло, Яна, зараз тебе забере мій водій і відвезе тебе до гуртожитку. Ти там будеш тепер жити. А дитину хай забирає той, хто її робив. Ад'йос! Дякую. Дякую, лікаре. Ви все порішали? Оце медицина. Фу. Санта-Барбара відпочиває. Та ні, на телебаченні такого не придумають. Я вам ще раз повторюю, я зірка. Ага. А я Вірка Сердючка. А це мій напарник Потап. Зараз покажу тобі свій стиль собачки. А ти можеш показати свої пиришки по пиришки. Я ще раз вам повторюю. Я Зірка. Свята Світлячок. Чули таку? Ні. Тобі більше личить Свята Мотильок. Так і запишемо. Мотильок. Послухайте, шановний, я зараз запізнююсь на концерт, де мене чекає 100 чоловік. 100 чоловік? Так, а вчора було 502 концерти. О! То ти професіоналка? Ага. Так! Я взагалі не розумію, чого ви мене затримали. Вона ще й питає. Ти в такому вигляді стояла на кільцевій і палила. І що? Це було біля клубу. Та знаємо цей клуб. Там всі ваші збираються. Це хто ваші? Пові! Хлопці, ну зрозумійте, я зірка, я співачка, я виступаю на приватних вечірках, там, у ресторанах, у клубах. В банних? Ну і чим ти від них відрізняєшся, а? У мене є пісні. А ну? А ось, любов постійна. Що ти нам впарюєш? Ми що, не знаємо розцінки на кільцевій? Тим більше ми їх встановлюємо. Добре. Добре, подивіться, що у моїй сумочці. Ну, добре. Та-та-та-та-та. Чесно кажучи, це я, як Вірка Сердючка, надуваю і підкладаю для збільшення розміру, що? Ага. Що там таке? То це мікрофон. Ага, мікрофон. Так, записуємо. При обшуку було знайдено електричний засіб задоволення. Алло, послухай, мене затримали. Так, я у ментовці. Поліції. Зараз дам. Так, будь ласка. Алло, Вірка Сердючка слухає. Так, товаришу генерал, буде доставлено в самому найкращому вигляді. Так. І Вірка Сердючка також виступить. В дуеті з Потапом. До побачення. Ти чого це? А що? Я це... Федіна, надувай цицьки, Яра. Thank you.
привіт. Йо-моє, Сань, що сталося? Руку зламав? Ти що, ні, це гіпс не справжній. Як не справжній? Це мій новий метод. Який? Щоб підчепити дівчину, треба, щоб вона тебе пожаліла. Ну, розумієш, материнський інстинкт, там все таке. Сань, не думаю я, що спрацює. Ти що, це стопудовий метод? Да. Споримо? Споримо. На пиво? Давай. Угу. Так, на цю руку буде зручніше. А. О, а як боляче. Слухай, ти не могли б мені дати один горішок? А вже ж, вже ж. Дякую вам. Ви такий, такий хоробрий. Mm. Ви ціною свого здоров'я врятували двох кошеняток. Ой. Це обов'язково заживе. Саме найголовніше, що котенята в безпеці. Так. Ой, дякую. О! А! Ой, як боляче. Слухайте, не могли ви мені допомогти витягнути мій гаманець з кишені, щоб я розрахувався за пиво? Ой, я вас пригощу. Ой. А. От, не хвилюйтеся. Так, так, дякую вам. А і ще, можете залишити мені свій номер телефону, щоб я міг вам телефонувати і казати, як там здоров'я наших з вами кошенят. Добре, вже ж. Угу. Дякую вам, дякую. Будь ласка. Так. Вибачте, але мені треба вже бігти. Так, так. До побачення. Я розумію. До побачення. До побачення. До побачення. Я вам зателефоную так, обов'язково. Так, так, вже ж. Так, ага. Хух, блін. Блін. А. Саня, а? Нереально за пиво розрахувалась і телефон дала. Бачив, а? О, так що, з тебе пиво. Ну, за таке шоу навіть пиво не жалко. Будь ласка. О! Сань, де ти ход? О! О! Це що, знову твій метод? Підсилюєш ефект? Нові барышні, да? Да? Ай, та який метод? А що? Ай, пішов я до твоєї дівчини додому. Показати своє кошеня. А там в неї вдома чоловік. Ось він мене і... Тобто це реально? Санюк, не працює твій метод. Так що з тебе повертаєш мені моє пиво і зверху те, що ти програв. Ти що, не бачиш, як мені погано? Саня, фішка в тому, що мужики, на жалість, не ведуться. Сань, давай пиво. Та де ж цей інкасатор? Вже 10-та година, а каса пуста. Нарешті. Добрий день. Добрий. Я ваш інквізитор. Інкасатор. Дуже приємно з вами познайомитись, інкасатор. Я інквізитор. Ви не зрозуміли. Ви інкасатор. Точно? Так. Треба тоді напис на бусику переклеїти. То зачекайте, куди ви? Гроші віддайте, а потім ідіть куди завгодно. А, добре. Будь ласка. Зачекайте, куди? Ви мали привезти гроші. Які гроші? Де гроші? У мене немає грошей, я вам всі віддав. Ви були у центральному відділенні? Ні, я спав, потім їв, потім телевізор дивився, а потім до вас приїхав. То я зрозумів, де ви були. В центральному відділенні зараз треба бути і привезти гроші. Які гроші? Ну, гроші. Бабки, капусту, пару лимонів. І швидше. Я як пуля. Ну, тобто я швидкий, як пуля, а не такий продовгуватий з шапочкою. Я зрозумів. Ідіть, будь ласка, зараз клієнти підуть. Ну, де цього придурка носить, а? Куди? О, пішли, пішли, пішли. Нарешті. Куди, куди ти мене тягнеш? О, пішли, пішли, зараз все поясню. Бовдур. Ось. Ти приніс те, що я казав? Так, так, так. Ось, будь ласка. Капуста, і лимони, і ось бабка. Ти йди, це зовсім не те, що я казав. Так, ви казали бабки, але дотягнути зміг тільки одну бабку, друга втекла. Якщо лимони
А капуста не потрібна. Я заберу. Я заберу. Чи він йому той, йому треба в бухучоті те написати той. Дивися, Ігорю, оце проносне, а це від кашлю. Добрий день в вашій хаті. Доброго дня. Так, дайте мені вату, бінти та зеленку. Ми тут у вас весілля навпроти святкуємо. А що сталося? Біда. Там наречена кидала букет, і у нас три жінки постраждали. Так. Кого? А там ще одного чоловіка затоптали, але це не важливо. Давайте все швидше. Так, так, даємо. Вата, бінти, що ще? А, зеленка, ага. Давайте зеленку. Тримайте. З вас 60 гривень. Я занесу. Ого. А проносне, може? Так, дивися, ще раз, бо на тебе вже 10 скарг було написано. Це від кашлю. Проносне. А це від кашлю. А це? Різниця в назах, тільки одна літера. Так а це? Проносне. Ага. А це від кашлю. Ну, запам'ятай, це від кашлю, а це проносне. Добрий вечір в вашій хаті. Давайте гіпс ще, швиденько. Гіпс? Та що там у вас за конкурси такі? Погані дуже. Там вже там одну ногами б'ють, так що давайте швидше. О, ні, цього замало, давайте більше, бо там ще й тещі потрібно. А що з нею? А коли зять ноги і мив, трохи перестарався і зламав обидві. Може, швидку треба викликати? Ви що, хочете, щоб і швидкі ноги поламали? Ні, а вона теща така брава сказала, що і так все весілля доходить з поломаними ногами. Так, ну добре, все, я пішов, бувайте, не прощаємось. Може, проносне? Та це від кашлю. Це проносне. Ой. А це від кашлю. А це? Проносне. Я вибачаюсь. Добрий день у вашій хаті! Так, дайте мені зараз тест на вагітність негайно. Вирішили перевірити, чи по зальоту ваше весілля, чи ні? Ні, та то по зальоту там все знають. Ні, це мені особисто потрібно. А... Бо я відчуваю, що скоро і у мене весілля. Ну добре, бувайте. А гроші? Що, я вам гроші ще винен? Ще й за ті препарати, ага. Завтра віддам. Так, запам'ятовуй. Це для... Чи це? А це що? Проносне. А це що? Проносне. А це проносне. Що? Проносне. Куди? Вже там близько. Куди? Спирту давайте негайно. Що, рану обробити? У нас алкоголь закінчився, увесь давайте, що є. Угу. Так, це, і ще викликайте пожежників та швидку. Навіщо? Зараз ми салют запускати будемо! Так, і це, завтра ви працюєте? Так. Так, купіть дуже-дуже-дуже багато мінералки, бо в нас завтра другий день. А, і все, що я у вас брав, так само візьміть, тільки в два рази більше. Бо до нас гості їдуть з Чернігова! О, все, бачимо, все. Оце... Оце весілля. Буде що згадати. Згадав! Оце проносне, а це від кашлю. Так, тільки навпаки.